Шановні президенти, шановна фрау Меркель, пані та панове, шановні журналісти, дорогі українці. Офіційно це була зустріч трьох лідерів, але я можу впевнено сказати, що представляв я Україну не один. Разом зі мною були всі українці, підтримку яких я відчував. Разом зі мною були правда, бажання справедливості та досягнення миру в моїй рідній країні. Сьогодні було, до речі, було довго. Рассчитываем, что разведение сил будет поэтапно продолжено. Не следует затягивать их с выполнением других обязательств. А именно, об амнистии и законодательном запрете уголовного преследования лиц, участвовавших в событиях на юго-востоке страны. В ході переговорів підтримана ідея підготувати обмін між сторонами. Шановні друзі, що ми побачили за підсумками засідання Нормандської четвірки? Це називається наша пісня «Гарна нова». Починаємо її знову. Заява президента Зеленського і заява Путіна дуже істотно різнилися між собою. Документу ми поки що не бачили. Але вони говорили абсолютно різні речі. Чи можемо ми довіряти президенту Путіну? Ні! Зрештою, він не президент нашої держави. І його думка нас цікавить найменшою мірою. Те, що ми почули від президента Зеленського. Момент перший. Ми боялися найбільше стрімкої капітуляції, коли сьогодні було б домовлено про новий закон про особливий статус. Амністія, російська мова для ОРДЛО, проведення виборів поспіхом, без контролю за кордоном і таке інше. Ми цього не почули з вуст президента. У нас немає жодних ілюзій, що президент Зеленський міг видати бажане за дійсне. Але для цього в Україні є ми. Ви передусім. 70-80% українців, наших однодумців, які застерегли президента Зеленського від швидкої капітуляції. Вважаємо це найбільшим здобутком всієї України і варти на Банковій. Ми усі молодці! Слава Україні! Слава! Друзі, ми вберегли Зеленського, ми вберегли Україну сьогодні від найгіршого сценарію. Будьмо впевнені, слідкуємо за подальшими кроками. А далі, головний меседж нашої сьогоднішньої заяви. Одразу ж оголошуємо акцію під стінами Верховної Ради в день розгляду закону про особливий статус ОРДЛО. Ми будемо уважно стежити за кожним кроком, аби сказане на цьому брифінгу Зеленським відповідало правді. Україна! Боже!